Режисер монтажу – це спеціаліст, який поєднує відзняті матеріали фільми або телепрограми в цілісний твір. Саме ця людина може задати настрій будь-якого відеоролику. Він може перетворити звичайне ранкове шоу на гостросюжетний бойовик або програму про тварин. Ну що ж, а зараз давайте ближче познайомимось із відеомонтажним цехом телеканалу «Миколаїв». Відеомонтажний цех телеканалу «Миколаїв» складається з 13 професіоналів, серед яких є як молоді спеціалісти, так і досвідчені режисери монтажу. І вони з радістю розповіли нам про особливості роботи в цьому напрямку. Ви смотрите фільми, да? Ну, художественные какие-то там. Всегда идет режиссер, оператор и монтажер. Обязательно. И режиссер и монтажер, когда они работают в одной связке, они создают уникальные вещи. И режиссер всегда работает постоянно с одним и тем же монтажером. Он не меняет команду. Виявилось, що більшість режисерів монтажу, які працюють на телеканалі «Миколаїв», це представниці слабкої статі. По моєму мнению, це професія унісекс. То есть это и девушки, очень много есть девушек-монтажеров, которые хорошо монтируют. Із нечисленною когортою чоловіків Максим, який нещодавно працює на телеканалі, поділився з нами своїми враженнями. Надо уметь сочетать, наверное, несочетаемое, потому что иногда очень тяжело бывает. Работа монтажера зависит прежде всего от работы оператора и редактора. И вот если они свою работу сделали некачественно, то тебе приходится очень тяжело потом как-то это все вместе компилировать, сочетать, чтобы получился хороший результат. Ну, наверное, это основные качества. Начальник відеомонтажного цеху телеканалу «Миколаїв» розповів нам про специфіку роботи та привітав зі святом своїх колег. Час монтаж. Это уже не просто отрезал план и состыковал его с другим планом. Нужно более творчески подходить, потому что немножко уже другие съемки, другие подходы к монтажу. Вот. И при монтаже уже используется какая-то графика, которую, в принципе, тоже монтажеры должны уметь делать. Если раньше монтажер как бы считал, что просто должен уметь правильно отрезать план и состыковать, то сейчас уже от монтажера требует умения работать хотя бы в фотошопе, там, ну, каких-то там графических программах для того, чтобы уже монтаж был более творческим. На прикладі чудового та дружнього відеомонтажного колективу телеканалу «Миколаїв» можна із впевненістю сказати, неважливо якого ти віку та статі, щоб стати режисером монтажу. Головне – це творче мислення та вправні руки. Як ви зрозуміли, режисер монтажу – це гармонійне поєднання технічної та творчої сторони. І якщо в ефірі я припущусь помилки, вони з легкістю зможуть її вирізати. І запам'ятайте, якщо ви хоч раз на телеекрані бачили космос, це робота режисерів монтажу. Або НАСА.